сильні ноги обидві. Хірург-ортопед-травматолог Олександр Кругляк оглядає пацієнта Ігоря Сухецького. Каже, 3 дні тому чоловіка прооперували, замінили тазостегнові суглоби. Нині він уже ходить за допомогою ходунців. Ігор Сухецький розповів, він учасник бойових дій, був мобілізований 2014-го у тоді ще 51-шу окрему механізовану бригаду. Виходив з Іловайського котла, каже, вперше відчув болі у ногах на полі бою, коли повернувся, пішов до лікарів. Болі в хребті, в ногах відчувалися. Звертався сюди, в Луцький військовий госпіталь. Місць немає, ми не положимо. Дома лікувався, в Любомлі, в стаціонарі. Знімок спіральної комп'ютерної томографії, зроблений цього року, показав проблему, каже хірург Олександр Кругляк. Розповів, у пацієнта діагностували асептичний некроз, відбувалася руйнація кульшових суглобів. Відшарування однієї із частин голівки, яка від'єднується, яка стає рухливою і призводить до болей. Хірург-ортопед-травматолог Олександр Кругляк каже, операція з ендопротезування тривала 3 години. Медики зробили розріз розміром 5 сантиметрів, з допомогою спеціальних інструментів видаляли пошкоджені кістки і вставляли штучні суглоби. Зі слів лікаря, травмування м'язів під час хірургічного втручання було мінімальним. Таке оперативне втручання проводиться в нас вперше в госпіталі, і не тільки у нас в госпіталі, а вперше на теренах Західної України. Ось, і тому ми попросили колег, які вже цим володіють, з Харківського інституту, нам допомогти. Ігор Сухецький каже, гроші на протези, а це майже 140 тисяч гривень, допомогли зібрати небайдужі люди. Фірма зробила для нього знижку. Дружина Наталія Сухецька розповідає, власними силами оплатити протези не могли. Її чоловік отримує майже 3 тисячі гривень у зв'язку з інвалідністю і працює на заправці. У нас на одного протеза було, на другого люди. Сусіди небайдужі, робочі, з моєї роботи поздавалися дівчата. Свою хворобу Ігор Сухецький пов'язує з тим, що воював на сході України. Розповів, інвалідності у зв'язку із захистом батьківщини немає. Каже, не звертався за її оформленням до спеціальної комісії, бо немає необхідних документів. Заступник начальника обласного бюро медико-санітарної експертизи Володимир Зимбачевський розповів, що потрібно робити у таких випадках. Якщо не було таких документів, чи вони втрачені, людина повинна звернутися у військовий комісаріат, щоб його направили на повторну військово-лікарську комісію, яка встановить причинний зв'язок. Нині в області є майже 800 ветеранів, які мають інвалідність у зв'язку із захистом батьківщини. Ветеран АТО Ігор Сухецький каже, оформлюватиме такий статус, коли випишеться з лікарні. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.